партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 5 серпня 1914 року у Клівленді були встановлені перші електричні світлофори. Хоча історія світлофорів розпочалась набагато раніше. Наприклад, перший світлофор був встановлений у 1868 році у Лондоні, ще задовго до масового розповсюдження автомобілів. І ним управляли вручну. Чим запам'ятається нам день завтрашній, поки невідомо, від якої погода буде 5 серпня на Тернопільщині, пропоную дізнатись просто зараз. Доброго дня, мене звати Остап. Я сьогодні вам зачитаю погоду на 5 серпня. Отож, по області мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, в день 25-30 градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі, татові і всім, хто мене знає і хто пізнав. Прогноз погоди на 5 серпня по місту. Мінлива хмарність, без опадів, температури повітря вночі 12-14 градусів тепла, в день 26-29 градусів тепла. 5 серпня вшановують пам'ять мученика Трофима. В народі його називають безсонником, оскільки триває пора жнив. Я ж бажаю вам, попри заклопотаність, завжди знаходити час для відпочинку. Побачимось на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.